В останній путь провели солдати Збройних сил України 52-річного Юрія Барана. Юрій Баран загинув 10 жовтня поблизу селища Опитне Донецької області. Ми завжди з вами повинні дбати і пам'ятати за наших рідних і близьких, усіх тих, хто відійшов у загробний світ. Після повномасштабного вторгнення Юрій Баран на війну пішов добровольцем, розповідає зять загиблого Микола. Каже, чоловік мріяв про сільське життя. З перших днів він добровільно пішов захищати країну, не вагаючись. На старості жити в селі, садити, будемо казати, на народі городи садити. Ну і щоб приїжджали, до нього приїжджала внучка, він виховував. Старість провести в селі. Це була його така мрія. Юрій 12 років працював провідником, розповідає його колега Сергій Миронов. З 93-го року я його знаю. І ми з ним товаришували, дружили. І ще раз кажу, що ми з ним проїздили біля 9 років на одному вагоні провідниками, в пару робили. У нас хмельницький поїзд їздив на ту Москву, і ніхто тоді не міг подумати, що це буде перший наш ворог. За словами Сергія Миронова, Юрій завжди дбав про свою родину. Як у любої людини, в нього мрії були, щоб не тільки, щоб в нього всі жили мирно, щоб створити всі умови для своєї доньки, для своєї сім'ї. Так потім родилася внучка для своєї. Ну, щоб всі жили достатньо, щоб не було нікому тяжко, так як було йому. Він старався, де тільки можна заробити якісь гроші, заробити щось, щоб створити для своєї сім'ї всі умови. За словами Миколи, у Юрія Барана залишилася дружина, донька та онука. Поховала військового на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.